Що про себе розказати? Про себе розказати багато не буду, бо мене і так у пущі знають, і без того. Пусті знають. Я вже 52 роки у пущі живу. Я тут родився недалеко села Крайникове буквально. Скільки вам років, якщо можна запитати? 74 рік. 74 рік. Зараз, так. Якщо можна запитати, яка ваша пенсія, скільки ви? Це так, як в усіх. Зараз 2187 була, дотепер бо підняв на 380, додайте, скільки то буде. Ого. Тобто, можна на ці гроші прожити цей час? Навряд чи можна, але живемо. Події ви подякували за бідність фактично, а від себе чи ну, від власне всіх людей, з якими ви десь спілкуєтеся, бачите? Я міжнародний і зараз спілкуюся, бо я люблю вийти в місто, треба закупити, закупу зробити, і в аптеку ходжу часто, бо вже їх вік і здоров'я не то. Так що я тоді подякував від майже 90% жителів України. Я так думаю. І воно, видно, так є. Як загалом ви, ну, ви готувалися до цього? Ні. Що ви робили? Ви кожен рік туди ходите, чи ви приблизно на Красне Поле? Приблизно вже 30 років, кожного 15 березня я туди ходжу із почесті до тих людей, які віддали життя у 39-му році на Красному Полі. Так що ми і в цьому році ми з одним товаришем, одним голова спілки репресованих і політв'язнів Кущина, ми з ним взяли вінок, написано було, що від політв'язнів репресованих, і мали ми як кожного року покладати. Але в цьому році нам покладати вінки помішав приїзд президента. Завадив. Бо декілька років підряд, вже може 20 і більше років, нас вишикували і по п'ятьох пускали, і так покладали, покладали. А зараз нічого такого не відбулося. Вінок цвітовітий брезент положив і забрався, і пішов. І за ним всій народ хлинув. Так що 80-річчя Карпатської України зіпсував приїзд президента. О, серйозно заява. І ви не планували кидати вінок на голову? Абсолютно нічого не планував. Абсолютно нічого не планував. Хтось там такі вигадки, невже ми пенсіонери? І він ще старший від мене на 6 років, Федір Іванович. Невже ми пенсіонери, будемо таке собі дозволяти. Ми ж виховані люди. Пане Петро, якщо б у вас було не 3 секунди, за які ви палилися сказати президенту основні слова «дякую за бідність», а більше, що би ви зараз, за що би ви ще подякували? Ну, нашому президенту можна багато за що дякувати. Що він таки довів нашу державу, що ми сама стали при його управлінні, сама бідна держава не в Європі, а у світі. Це не визнано мною, а це усі так говорять, і телевізор, і радіо, і статистика. Факт є на лице. Але ж і військові дії на Сході і так далі. І військові дії на Сході також. Значить, це він, я своєю сідою головою думаю, що він є не верховний головнокомандуючий, а він є верховний мародер України. Обдирати армію на крові заробляти гроші. З вашого 74-річного великого досвіду, як би ви хотіли, щоб пройшли зараз вибори і не те, що за кого голосувати, але які якості цієї людини мають бути, яка би мала успішно управляти нашою державою? Має бути, в першу чергу, порядна людина, має бути патріотом і має бути чесна. Щоб не... Зараз це не... Це не та людина. Не та людина. Наступного року ви будете знову на Красному Полі? Якщо дасть Бог дожити, то я збираюся туди. Будемо раді там бачити вас. Дякую за розмову. Дякую.